червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну ей розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо. Ось тут була на тому місці, де ще хата, і в цій хаті жила баба, яка укривала цих бійців. І вже коли сюди, на це місце, наскочили інтелігенти, почали їх покурювати, то вони вискочили і там в полі, десь метрів 60 туди в поле, вистрілили одному в спину, а потім він протягнув ще там декілька метрів. І вже десь метрів ще 10 і поцілюють другого. І оце на місці, на Житомирській області, це останнє місце боїв УПА в Житомирській області. От ми встановлюємо тут пам'ятник, зараз тут наведемо красоту, завтра буде відкрито. Що жовто-блакитний Житомирської області і села Пушки. Ой, чути-чути стріли гармати, ой, чути-чути, як гудуть, там битим шляхом на Україну молоді партизани йдуть, там битим шляхом на Україну молоді партизани йдуть. Прощала мати свого сина, а брат прощав свою сестру. Молодий стрілець прощав дівчину, як від'їжджав на чужину. Молодий стрілець прощав дівчину, як від'їжджав на чужину. Подав рученьку, бувай здорова, а її сльози потекли. Не плач, дівчина, та й не журися, може, поверну ще колись. Не плач, дівчина, та й не журися, може, поверну ще колись. А може, згину в бою від кулі, то ти про мене спом'яни. Не плач, дівчина, та й не журися, пощиро Богу ся моли. Не плач, дівчина, та й не журися, но щиро Богу ся моли. А звідси їдуть стрільці січові, а звідтам їде москальня. Вдарила куля стрільця у груди, він повалився із коня. Вдарила куля стрільця у груди, він повалився із коня. Потекла кров аж до ріженьку і поросила всю траву. А товариші похоронили і висипали могилу. А товариші похоронили і висипали могилу. І поста
ставили хреста з берези, а сотник напис написав, що в тій могилі спочив навіки молодий стрілець партизан, що в тій могилі спочив навіки молодий стрілець партизан.